маю право дихати. Саме із таким хештегом організатори заходу запрошували городян на екомітинг. Акція відбулася без політичних гасел, але серед її спікерів було чимало кандидатів майбутніх місцевих виборів. Головні наші вимоги – це в першу чергу чисте повітря. І наша експертна група, у котру входить оргкомітет нашого мітингу і нашого руху «Маю право дихати», вона розробила резолюцію, у котрій чітко прописали всі пункти, котрі ми вимагаємо від влади. Більше того, ми пропонуємо владі самі визначитись із датами вирішення конкретних пунктів наших вимог. А потім, орієнтуючись на ці терміни, ми будемо приходити та чітко вимагати результатів їхньої діяльності. Мешканка Запоріжжя Ольга Павлюк занепокоєна екологічною ситуацією рідного міста. Каже, прийшла на мітинг за власною ініціативою. Хочу, щоб в Запоріжжі хоч трошки було чистішим повітря. Я розумію, що ті заводи, які працюють, зупинити неможливо, але ж ми можемо вимагати включати захисні і очисні споруди для того, щоб просто мати можливість хоч трошки дихати. Особливо в цей період, коли алергія, серпень та вересень алергія в дуже багатьох людей. Учасник екомітингу «Маю право дихати» Кирило Таран разом із друзями вирішив у незвичний спосіб привернути увагу до проблематики рідного міста. Дізналась з Фейсбуку, вимоги прості, нарешті дотримуватись екологічних норм, законодавства та іншого. Ми ось спромоглися зробити якийсь міні-перформанс, щоб хоч якось хтось звернув на це увагу, особливо перед виборами. Можливо, це хоч якось зможе щось зрушити в нашому місті. Оці люди не могли терпіти і сьогодні вийшли на наймасовіший мітинг за, напевно, останні років 5. Можливо, ще під час Майдану така кількість збиралася, як збиралася зараз. Тобто це каже про те, що все активне суспільство Запоріжжя сьогодні готове вийти на вулиці і захищати свої екологічні права. До мітингувальників вийшов голова Запорізької обласної державної адміністрації. За словами Віталія Боговіна, він ні від кого не ховається і пошкодував, що подібні акції проводяться лише раз на 5 років. Це треба робити частіше для того, щоб поліпшувати екологічну обстановку в Запоріжжі і області. Як очільник обласної адміністрації розкажу вам, що я встиг зробити за ці 3 місяці, коли я тут на посаді. Нами створено не 2 дні назад, а вже місяць департамент екологічного довкілля. Проведено масу нарад. Якщо ви не знаєте, я вам розкажу, що підприємства першої категорії викидів отримують дозвіл в Міністерстві екології в Києві, а не в Запорізькій ОДА. Ми працюємо в цьому напрямку. І я, так як і ви, хочу дихати свіжим повітрям. Віталій Боговін запросив до співпраці екологів, активістів, аби спільно зі спеціалістами обласної адміністрації створити робочу групу для вирішення екологічних проблем містян. В свою чергу, організатори передали очільникові регіону резолюцію, у котрій висунули головні вимоги присутніх до уряду України, обласної державної адміністрації та міської ради. Зокрема, у резолюції йдеться, що до 11 жовтня цього року представники влади повинні розробити новий комплекс заходів, завдяки котрим контролюватиметься процес викидів всіх підприємств міста та регіону. Також мають негайно впровадити у життя новий алгоритм сповіщення населення стосовно перевищення нормативів екологічної безпеки повітря у разі несприятливих погодних умов. Валентин Пересипкін, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.